Сьогодні 8 число, 8 червня, понеділок. Я сьогодні відео не виставляла. Вечір. Хочу показати вам все. Уже облітають пелюсточки. Настоялися мої квіти. Уже. Ви бачите, як вони довго стояли? Оце другий букет півоній. Такий живучий виявився, дуже довго стояли вони. Всьому свій час, як то кажуть. Вечір. Я сьогодні не знімала нічого. Зараз плюс 20, жовте попередження. Да. Весь день дощ. Уже вечір. Додивилася фільм щойно. Намальована вуаль називається фільм. Дуже цікавий фільм. Такий життєвий. Класний. Друзі, всім привіт! 9 червня. І в дану хвилину плюс 20. Вітерець такий прохолодний, комфортний. Я йду по коліях, по місточку, тому що у нас трамваї не ходять. І вони не будуть ходити аж до грудня місяця. Там розв'язку роблять, шляхи супер-пупер роблять. Так що у нас довго не буде комфортного для нас сполучення. Хочу показати вам місця обітання мої, а то деякі пишуть, покажіть нам інші райони Києва. Друзі, поки що показую те, що я показую, тому що я ще на роботі, часу в мене нема. Отак вийшла і показую вам. Ось тут у нас трамвай, а ось тут, бачите, базар Троєщина. Ось так. Так що йдемо вперед. Зараз спустимося он туди, до ресторану «Старе місто». Ми тут колись Мар'яні гуляли день народження. Тому що відносно близько від нас і чудова зона відпочинку, просто чудова у них. Тут майданчик для дітей. Там морозиво. Ну, от така зона, бачите? Зараз ще немає людей, тому дитяче місто, бачите, тут. Мені цей комплекс подобається, дуже подобається. А чому б і ні? Ой, як буде день народження, мабуть, знову сюди прийдемо, тому що мені подобається. Дивіться, все квітне, краса. Краса, краса, краса. Після дощу, в Києві дощі, оці дні йдуть дощі, і на сьогодні передавали дощі. Все зеленіє, квітне. Дивіться, як симпатично. А ми підемо далі. Старе місто. Тут поки що закрито. Тут ніхто не сидить. Ну, дощ був. Дощ. Бачите, що на небі? Хмарки, хмарки і хмарки. Подобається мені ця локація дуже. Та ми з вами часто тут гуляємо. Бачите? Ось можна будиночки окремі тут взяти. Зараз покажу вам. Бачите, такі от будиночки. Що воно собою являє? Дивіться, отак. Заходите і чилите тут. День народження можна на свіжому повітрі. Дівчата, а скільки коштує такий будиночок на день народження орендувати? Умови 1400 гривень на людину, замовлення по кухні плюс 10% суми.
10%, дякую. 10% обслуговування, 1000 з лишком на людину повинно бути замовлення. Ну, приблизно так, як ми робили, але ми були ось в цьому будиночку, дивіться. Ось в цьому будиночку. Там такий білий інтер'єр. Стиль мій улюблений, знаєте, який? Всі ви знаєте вже, який. Напишіть, який мій улюблений стиль інтер'єру. Хто знається на моєму контенті. Так, ну ось. Ми вийшли до краси. Прогуляємося зараз з вами. Вон там вдалечині місток. Я переходжу місток і через 5 хвилин я вдома. Так що так. Тут гарно, тут добре. Ой, які рослини тут насаджені, друзі. Це просто вау. Ну, красиво, красиво. Красиво. Місце зачетне. Дивіться. Тут барбарис я вам постійно показую. Ось він. Прямо над водою барбарис. Ось. На вулиці можете посидіти тут. Так що хороше місце, мені подобається. Зараз зійду зі сходів. Зійшла зі сходів. Тому що, знаєте, друзі, отак от іти знімати, коли сходиш зі сходів, ризиковано. І ще й магнітні бурі обіцяли. Ви знаєте про це, що в ці дні будуть магнітні бурі. От, і тому, знаєте, хитає, штормить, підхитує. Тут класно. Всі умови для відпочинку. І гарно, і фотки гарні будуть, і відео гарне буде. Зараз десь присяду. Гарно, так? Так. Гарно. Ось ми так з вами спустилися. Цими сходами щойно. Я вам покажу. Місцевість, підемо погуляємо навкруги, отак ставок обійдемо. Ось бачите. Ставок, ми були навесні, тут було брудненько, а зараз води очистилися. Качок не бачу. Дивіться, який газон. І що, ще кульбабки. А що це за кульбабки? Наче вже сезон кульбабок пройшов. Що, це такі пізні кульбабки є. Тут дуже гарно, коли оця горобина стає яскраво помаранчевого кольору. Тут так гарно гуляти. Дуже гарно, друзі. Ой, вологість яка. Вологість страшенна зараз в Києві. Ідеш і мокрий. Я йду, гуляю. Взяла на свій трипод телефон і вперед. Краса, так? Обідня прогулянка. Бачите, пенсіонери бігають, спортом займаються. Зараз волосечко поправлю, бо вчора фарбувала, щоб у вас шоку не було. А то у Колі завжди шок після фарбування, коли я. Ну а що? Чолки нема. І а що? Воно видно. Поки пройде 2 дні, а потім уже нічого не видно. Я ж вам кажу, друзі, сьогодні плюс 20. В Києві постійні дощі. До речі, з середи обіцяють уже підвищення температури. Подивимось. І сонячні дні обіцяють з середи. От, а поки що так. Комфортно. Єдине, що мене завжди напрягає, це вологість. Зараз в Києві вологість перевищує норму. І ти весь мокрий. Здавалося, плюс 20. Ти, комфортно маєш себе почувати. Але через оцю вологу, друзі,
Получається, ти мокрий. А у Єгипті, ось ми були минулого року, наша любов, да, Єгипет. Там же сухий клімат. Плюс 40, а йдеш сухенький. Тобто ти не обливаєшся так, як у Туреччині. Чому я не люблю Туреччину? Друзі, по тій же причині. Через високу вологість. Там жарюка плюс вологість і все. І тобі вже погано. Бо організм витрачає свою природню фізіологічну вологість. І тобі треба пити, а воно ще більше виходить з водою у формі поту. Да? Ну, коротше, десь так. Красиво. Тут можна гуляти, тут можна чудово проводити час. У мене є відео, до речі, на каналі від 22-го року, коли ми пікнік проводили он там, на тому березі. Ми проводили пікнік. Коля нам поставив стільці, і ми з Мар'яною чилили. От. Лохини купили, ще якихось фруктів, я не пам'ятаю, розклалися і сиділи там. Шашликів у нас не було, але були фрукти, ягоди точніше, лохина та інше. От. Ще лохину не дивилася, я не любитель її, але, в принципі, чому б і ні. Бачите, дрімучими стежками йдемо. А тут можна посидіти. Але я не хочу. Бачите, тут такі надписи. Я не хочу тут сидіти. От, підемо далі чи повернемося туди? Мабуть, повернемося. Не хочу обходити весь ставок, друзі. Я хочу вам розказати, що я вчора дивилася фільм «Розвальована вуаль». Мені б сісти розказати б вам. Зараз піду там сяду. «Розмальована вуаль» – фільм по роману Сомерсета Моема. Я в свій час читала його роман «Театр». Моем мені дуже подобається. Ми в юності читали. Коли була книжкова ера, ми читали і макулатуру на книги тоді здавали, і все, що хочете, робили. Зараз епоха інтернету, епоха гуглів і штучного інтелекту. Зараз молоді не цікаво читати, хоча просунута молодь українська, вони читають новітніх українських письменників. Новітня література зараз користується попитом. Люди читають. Коли ми були в Польщі, в Угорщині, ми з Колею звернули увагу на те, що люди читають. Їдеш у транспорті, люди з книжкою сидять. Це такого ми вже давно ми давно такого не бачили. А в Польщі ми стикнулися з тим, що господиньки наших віл, де ми проживали, один місяць у одної господині, другий місяць у другої господині. У них так цікаво, я підмітила, навіть кулінарні рецепти вона бере з книги. Я з парасолькою, тому що дощ буде. Кулінарні рецепти вона бере з книги. Друзі, зрозуміли? Не з інтернету, як всі зараз це роблять, а з книги. От. Так що так, ставлення до книг. Так до чого ж я веду? Сомерсета Моема. Ну і не тільки Моема, а всю визначну закордонну літературу. Все-таки як не ховали від нас, але основне ми читали, роздобували, читали і були обізнані. Так от я Сомерсета Моема знаю по театру, а це розмальована вуаль. Тому що я вам сказала, намальована, ні. Більш точний переклад розмальована вуаль. І про що там йдеться? Ну, як завжди, про любов, про кохання. Які випробування можуть бути у кохання, так?
Тому що головна героїня Кіті, вона спочатку за Волтера вийшла заміж просто так. Просто так. Тому що батьки вже не хотіли утримувати її. Вона вийшла заміж, а він був вченим бактеріологом. І цей Волтер, коротше, він працював у Шанхаї, в Китаї. Там якраз була епідемія холери, і вони поїхали туди. Бачите, я повернулася на це місце. Зараз присяду і будемо з вами розмовляти. От. Так от, друзі мої, і ось ця героїня. А чому б не посидіти? Може тут і брудно, ну не знаю. Ну і ця героїня, значить, Кітті, їде за своїм чоловіком. Куди? В Шанхай, у Китай. Ну, а вона ж йому в Британії, там, де вони жили, вона ж йому зрадила. Вона його зрадила. У неї був коханець, який потім в кінці фільму вона його зустріне на вулиці. Уже ж в Британію вона повернеться після смерті Волтера. Він таки свою місію виконав як вчений бактеріолог. Він там і дослідження робив, і в щоденнику записував, але він помер, він заразився все-таки на цей вірус і помер. І вона повернулася, вона вагітна вже була, а він її питає, Волтер, перед смертю, а чия це дитина? Вона каже, я не знаю. Можете собі уявити, вона не знала, чи це дитина коханця, чи Волтера. Він її простив. О, кохання, да? Він її простив. І вона ж вагітна. Ну, він помирає, вона вагітна, повертається у Британію. Ну, і там, я так зрозуміла, що батько бере на своє содержання. І от дитині вже 5 років, хлопчик, вона йде по вулиці, зустрічає цього коханця, і він відразу клінки до неї знову підбиває. Вона каже, ні, до побачення. І йде з дитиною далі. Ось такий фільм. Я розумію, що роман було б читати цікавіше, тому що ви знаєте, що книжка і версія художнього фільму, вони відрізняються завжди. Але я подивилася цей фільм. Ми з Колею подивилися на одному диханні цей фільм. Рекомендую. Кому нічого робити і ліньки, а чому б не переглянути цей фільм? Розмальована вуаль. Дуже красиві костюми, наряди. Це епоха 20-х років 20-го століття. Це красива естетика. Класний фільм. Він красивий, насамперед красивий. Друзі, мені сподобалося тут сидіти, з вами розмовляти. Он діти вже поприходили. Тут класно. Класно. По-перше, краєвиди гарні. По-друге, небагато людей, там діти, там пенсіонери щось розмовляють, бігають, гімнастикою займаються, чи просто зарядкою. От. Чоловіки. Я помітила, що чоловіки дуже за своїм здоров'ям прям слідкують. Але чомусь помирають раніше, ніж жінки. На превеликий жаль, така статистика у нас в Україні. Хоча вони, знаєте, дуже-дуже за собою слідкують. Ух ти, кадр який, да? Клас. Барбарис. Я вам восени завжди тут гарні зйомки роблю. От. Ну, красиво, подобається. А вам напишіть в коментарях. Ось ми і зустрілися з вами. На свіжому повітрі погуляли, обідня перерва зараз. Там десь в Італії, в Іспанії сієста, да? Вони і прикимарити можуть, і дозволити собі розслабон. А у нас в Україні ти не дозволиш розслабон. Якщо в тебе є там 20 хвилин на перепочинок, це вже добре, так? Ось.
Такий клімат в Україні, вже пора оцю сієсту внести до регламенту Верховної Ради. Пам'ятаєте, як я вам в Єгипті завжди казала? Балдежниця, курортниця. Так що балдежниця, курортниця, кайфулічниця, я ще кричала, балдежниця, курортниця, кайфулічниця. В одній з серій, та не в одній, в багатьох серіях я викрикувала вам з моря, робила бризки, феєрверки. Ну, приплили. Ніяких феєрверків. Ніяких. Балдежниця буде в Києві сидіти. Ось так. Тільки зараз вологість в цей день, а коли буде жарюка, то це теж в Києві жарюку дуже важко сприймати, тому що в Києві вона специфічна. Я ж кажу, є країни, де я хотіла б жити. Я б могла жити в Ізраїлі спокійно. І я б могла жити в Єгипті, а ще де б я могла жити? В Італії, мабуть. Де там в Італії багаті живуть? На півночі Італії? От на півночі Італії я б жила. Бо там, де бідні живуть, на півдні Італії, я не хочу з бідними жити, хочу з багатими. О, хочу такий будинок з кипарисами, і з власною прислугою, і щоб відчувати себе 100% балдежницею і кайфулічницею. Оце я хочу так, друзі. О, такі мрії. Треба мріяти, щоб воно все збулося. А раптом в 60 років життя тільки починається. Я так вважаю. Ні, ну може ви вважаєте, що в 60 років вже старенькі люди? Ні, я хочу бути вічно молодою. І посилаю в космос ці думки. Хочу бути вічно молодою. Ну що, друзі, будемо закінчувати наш релакс біля ставка. Вівторок, спокійний день і релакс біля ставка. А вон там ще на другому поверсі є відпочинкова зона. Ух ти, і липи цвітуть на всю, клас. А от чому тут засохла сосна? Незрозуміло, чому вона засохла. Так, людей стає більше, всі хочуть погуляти. Іду назад, ось так проходжу цю красу, показую вам. Бачите, попереду отой мурал класний. Ось ця зона на другому поверсі, клас. Ох і погода. Да. Страшне. Зараз я вон там по сходах і на той місток, там де трамваї ходили. А я зараз пішки буду йти. А тут так. Мені подобається така плиточка. Дуже класно. І ви бачите, що мало трави між плиточками росте. Я не думаю, що тут її хтось виколупує. І так ось так. Гарно. Початок літа це ще коли, бачите, коли зелено. І хочу вам сказати, що міська влада прийняла рішення не косити в деяких місцях в Києві. І Дніпровського району це теж стосується.
в парку Перемоги на якомусь трикутнику написано. Треба буде дізнатися, що це. Косити не будуть і на багатьох локаціях. Тобто покоси вестися не будуть. От. Будь ласочка, напишіть у зв'язку з чим покоси відміняються. Це будуть маленькі території в парках, які не будуть скошені, трава не буде скошена. В зв'язку з чим, я не знаю. Напишіть в коментарях, будь ласка. Піднімаюсь по містку. Бачите, що малює молодь? Піднімаюся. Знову ж таки, під ноги треба дивитися. Друзі, на цьому гучному акорді завершую своє відео. Ходіть здорові, будьте щасливі, наскільки це можливо у нас в Україні. Всіх чекаю у себе на каналі. Па-па!